Армія Сполучених Штатів Америки уклала контракт з компанією Lockheed Martin на суму $219 мільйонів для виробництва нових балістичних ракет Precision Strike Missiles. Ракети будуть постачатися у конфігурації ранньої оперативної готовності. Це вже четвертий контракт на виробництво ракет «Земля-Земля», який дозволить Lockheed Martin істотно збільшити виробничі потужності для задоволення потреб армії США. Ми горді передати цей засіб стримування на великій відстані нашому військовому замовнику і продовжуємо працювати над розвитком програми і виробництвом з агресивним графіком, підкреслив Джей Прайс, віце-президент підрозділу високоточного озброєння компанії Lockheed Martin. Раніше в грудні армія Сполучених Штатів оголосила про першу поставку ракет Precision Strike Missile, ПРСМ, які мають замінити застарілі MGM-140 ATMS. ПРСМ – це сімейство високоточних керованих балістичних ракет, розроблених корпорацією Lockheed Martin, призначених для запуску із систем залпового вогню M270A2 та M142 HIMARS. Відкрита архітектура надає ракеті великий потенціал для модернізації. Армія США вже розглядає дві вдосконалені версії ракети – ПРСМ Increment 2 з багаторежимною системою самонаведення, відомою як наземна протикорабельна ракета «Альбам», та ПРСМ Increment 3 зі збільшеною бойовою частиною при збереженні дальності польоту. Крім того, у 2023 році Lockheed Martin та Raytheon Technologies Northrop Grumman розпочали розробку проєктів ракети ПРСМ Increment 4 з дальністю польоту понад 1000 кілометрів. ПРСМ очікується, що замінить ракети MGM-140 ATMS, які залишаються основними засобами ураження сухопутних військ на оперативно-тактичній глибині. Нова ракета забезпечить більшу дальність ураження за умови використання наявних пускових установок. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.